Бачите, і тут об'єднаємося ж, брати мої, дівчина-хлопець, а тут в колі об'єднані дівчата і хлопці. Так символічно. Так коментує одну з експозицій заслужена працівниця культури України Таїсія Стан. Каже, виріб є досить цікавим, як і інші представлені на виставці роботи. А обласний конкурс у Хмельницькому відбувається вже не вперше. Сьогодні ми бачимо чудові ветенанки на тематику творів Тараса Григоровича Шевченка. На його поезії, на його прозу. Кожен автор має почитати твори Тараса Григоровича Шевченка, проникнутися ними, надихнутися і потім створити ту чи іншу роботу. Мета виставки – популяризація творчої спадщини Тараса Шевченка та підвищення майстерності учасників. Цьогоріч охочих взяти участь у конкурсі виявилось менше сотні. Усього представлено 120 робіт. Учасники є студенти, працівники школи мистецтв, шкіл мистецтв, мистецьких закладів, клубних закладів. Ветенанки виконані в спеціальних техніках складення і накладення. Кожна прикраса в картині несе свій сенс. Члени журі при виборі переможця звертають увагу на зміст роботи та якість її виконання. І виокремлюють найоригінальніші. Як не дивно, навіть серед початківців, а переважно багатьох ми знаємо, серед цих нових фамілій ми знаходимо цікаві варіанти ветенанок. Серед багатьох робіт є цікаві роботи і Надії Леон. Зважаючи на ковідні реалії, офіційної презентації відкриття виставки не було. А от побачити на власні очі ветенанки можна буде до кінця місяця у Хмельницькому науково-методичному центрі культури і мистецтва. Опісля експозиції переможців презентуватимуть у Хмельницькій обласній філармонії.